Найбільш резонансне рішення уряду Гройсмана на першому ж його засіданні. Тепер ціна на газ єдина для всіх. Чому вона відрізнялась раніше? Раніше всі роки незалежності населення та теплокомуненерго, ті, хто гріє батареї, платили пільгову ціну. Різницю покривали або завдяки дешевому газу власного видобутку, або напряму з грошей платників податків. Результат такої політики був достатньо плачевним. Спочатку зменшення власного видобутку газу. Борити дорого, гроші на інвестиції забирали. Або ж просто розкрадали. Ми все більше купували газ в Росії. Корупція. Продавці могли маніпулювати зі статистикою, продавати наліво газ, нібито для населення. І головне, прямі втрати для бюджету. В «Нафтогазі» порахували нещодавно, що прямі втрати на компенсації за 10 років – 20 мільярдів доларів. Якщо додати недоотримані інвестиції та ренту – всі 60 мільярдів. Саме тому уряд ухвалює рішення, тепер всі платитимуть однакову ринкову ціну. Або ту, яку називають ринковою. Вона обраховується на основі ціни в Європі, плюс податки та витрати на транспортування. Уряд переконаний, що це дозволить покращити ситуацію. Зняти проблему корупції на різниці в цін. Дозволити українським компаніям добувати більше газу, щоб купувати менше за кордоном. І платити субсидії тільки тим, хто реально цього потребує. Але все це гасла красиві, зрозумілі для тих, хто знає економічну теорію. Люди бояться рахунків. Наскільки саме зростуть рахунки за комунальні послуги для українських родин, вирахувати надзвичайно важко. Все це залежить від багатьох факторів. Навіть за найменшими підрахунками. Для середньої родини, яка раніше користувалась пільговими цінами, рахунок для газ за газ зросте на 4200 гривень за рік. Разом з подорожчанням газу вгору полізуть ціни на гарячу воду, адже котельні та теплоцентралі теж платитимуть повну ціну. Гаряча вода коштуватиме лише 1600 гривень. Як вижити людям, що отримують невеликі зарплати та пенсії – основне питання для всіх. Уряд переконує, завдяки субсидіям. Бюджет і далі доплачуватиме за газ та тепло, але лише тим, хто цього потребує, просто їх стане більше. Наприкінці 2015 року субсидії отримували більш ніж 4,5 мільйони сімей. Це найбільша кількість отримувачів з історії України. За даними Мінсоцполітики, в наступному сезоні їх буде ще більше – майже 8 мільйонів. Це половина домогосподарств. У 2015 році постачальники послуг отримали 18 мільярдів гривень на субсидії споживачам. У 2016-му в державному бюджеті вже передбачено 35 мільярдів, говорять про те, що буде ще більше. Так країна допомагає бідним. Але є інша точка зору. Програму субсидій критикують. Дуже часто субсидії призначають тим, хто приховує прибутки і насправді міг би платити повну ціну. Субсидії для тих, хто не має лічильника, нараховують за так званими нормами споживання, які постійно міняються. Дуже часто реальне споживання менше і держава безповоротно втрачає мільярди гривень. Крім того, аналіз минулого року показав, ті, хто отримує субсидію, споживають більше, ніж ті, хто платить повну ціну, в них немає мотиву економити. І головне, гроші не йдуть людям, вони надходять прямо до компаній-постачальників. А ці компанії переважно у власності українських та російських олігархів. А от грошей на утеплення будинків, встановлення нових вікон і інших заходів енергозбереження практично немає. Все це інвестиції в малий бізнес та середній бізнес і реальна економія. Отож, саме про це ми будемо говорити сьогодні. Про програму субсидій і про її користь. Кому вона буде допомагати насправді? Людям, нам з вами, малозабезпеченим, чи олігархам, які в кінці кінців отримують кошти з державного бюджету?